Софія Бамбуля – студентка-переселенка з Горлівського інституту іноземних мов. Нині вона разом із іншими студентами з Бахмуту мешкає в гуртожитку Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Ми дуже міцно тримаємося один за одного, ми живемо в одних кімнатах близько, ми підтримуємо один одного, готуємо разом, гуляємо разом, намагаємося знайти спільні якісь точки зору, щоб триматися в цей час. Страшно думати про те, що ми не зможемо туди повернутися. Бо там залишилося все. Залишилося ми, залишився інститут, залишилися родини. І страшно покидати те, що ти реально 7 років відстроював з нуля. Софія Бамбуля розповідає, майже 8 років тому Горлівський інститут іноземних мов переїхав з Горлівки до Бахмуту. Це реальна сім'я, яка приїхала на пусте місто, на пустир, і з нуля підіймала все. Ми тільки відстроїли його, і ми тільки відстроїли другий гуртожиток, який повинен був запрацювати ось цієї весни. Студенти-переселенці вже налагодили дистанційне навчання зі своїм інститутом, розповідає ректорка Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії Інна Шарубура. Ми спочатку запропонували, і була така ідея, що вони будуть в нас навчатися, тобто пари певним чином наші відвідувати. Але оскільки сьогодні вся система України на дистанційній формі навчання, тобто практично кожен навчальний заклад має можливості, то поки вони навчаються онлайн у своєму навчальному закладі. За словами Софії Бамбулі, дистанційне навчання зараз відбувається у послабленому режимі. Педагоги нікуди не діваються, вони постійно з нами на зв'язку, постійно дзвонять, питають, де ти, що ти. І ми теж намагаємося підтримувати їх в такий, такий страшний час насправді, бо вони залишаються там, де стріляють. Софія каже, хвилюється за рідних, які залишились в Бахмуті. Ми поки не розуміємо, що буде далі, як буде відбуватися ситуація, бо вибухи все ближче. Продуктів все менше, топлива взагалі нема. Виїхати відтуди дуже важко. Майже немає евакуаційних автобусів, тобто, щоб доїхати з Бахмуту до Краматорську, де є евакуаційні потяги, немає як. І страшно, що буде далі. Студентка-переселенка розповідає, їй зараз важливо не лише навчатись, а бути корисною своїй країні. Я можу допомагати плести сітки і допомагати всім, чим я можу, знаходитись тут, а не на передовій. Наталя Сідова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.